Всім привіт, з вами Денко Шон, і сьогодні я вам покажу, як вимкнути вертикальну синхронізацію в Minecraft Windows 10 Edition. як ви вже помітили, сьогоднішнє відео буде українською мовою, тому якщо по тим чи іншим причинам ви не розумієте українську, тоді вмикайте субтитри, які написані саме для вас. Отож, давайте розпочинати. Спочатку ми будемо вимикати вертикальну синхронізацію через програмні файли. А щоб вам сюди потрапити, вам потрібно перейти за вказаною директорією, яка зараз з'явиться у вас на екрані. Переходимо у текстовий документ Options, і тут шукаємо gfx vSync. Ми можемо знайти цей параметр, якщо будемо гортати вниз, або можемо швидше це зробити: Ctrl-H, прописуємо vSync і знайти. От у нас тут vSync, і він у нас на одиничці, а замість одинички ми маємо. Прописати 0. Далі зберігаємо, Ctrl-S та закриваємо. От, як ви бачите, ми частково зняли лок FPS, тепер максимальний FPS став 150. А це залежить від частоти оновлення монітору. Якщо у вас 60 Гц, то у вас. Після цієї процедури максимальний FPS буде 120. Якщо 75 Гц, то як ви вже побачили, він буде 150, як у мене. Якщо 144, то він буде 288 і так далі. А для того щоб повністю зняти лок FPS, нам потрібно буде зайти в налаштування драйвера відеокарти. От ми перейшли у налаштування драйвера і переходимо у програмні налаштування. Тут ми знаходимо Minecraft, Minecraft For Windows 10. У параметрах знаходимо вертикальний синхроімпульс. За умовчанням тут виставлено використовувати налаштування 3D-додатка, а ми вибираємо пункт вимкнено і застосовуємо. А на цьому все. Обмеження FPS вже повністю вимкнено. Якщо вам сподобалось дане відео, то покладіть йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також можете завітати на мій Discord сервер, посилання на який буде в описі під цим відео. І до зустрічі в нових відео.